Форель – одна з найцінніших прісноводних риб. Вважається королівською, водиться лише в чистих гірських річках і вимагає спеціальних умов для розведення. Проте найважливіше – чиста проточна вода, збагачена киснем, каже Михайло Митенько, директор форелового господарства, яке функціонує на Іршавщині. Тут вже я 15 років займаюся цим. От, що важливо для форелі, то екологічно чиста вода, насичена киснем і температурний режим. Тобто до 20 градусів, щоб не нагрівалася вода. То вже, як кажуть, така критична межа. Тут на цьому місці от природа якби сама створила ці такі ідеальні умови для вирощування форелі, які ми лише тільки використовуємо, як кажуть, це місце положення. Тут є 14 ставків, в яких риба розділена на вікові групи – цьогорічні, дворічні та трирічні. Окрім того, є маточне поголів'я. Відбувається все просто, як кажуть, з весни. Вся робота починається з весни. Спочатку йде дойка, так називаємо, тобто коли відбор ікри у маточного поголів'я. Потім інкубація, і потім вже йде сортировка, і ті ставочки підготовлюються під малька, малюк випускається, і так рік за роком з самого крайнього ставочку поступово вони приходять сюди до товарної риби, де її ловлять потім туристи. На вихідні сюди приїздить чимало туристів. Будні їх також вистачає, але нам з погодою не пощастило. Дощ налякав усіх відвідувачів і рибу. Опади вплинули на прозорість ставків, і оскільки вода потрапляє сюди з гірського потоку, розгледіти там форель нам не вдалося. До речі, така погода не надто сприятливо впливає на саму рибу. Подеколи буває, що як зараз вода мутна, ну, практично воно впливає на ріст форелі, на то, воно трошки затормужує, якщо часто коли мутна вода. Вона ж тоді менше їсть і практично лише живе. Форель, до речі, має свої ідеальні умови проживання. Чим тепліша вода, до якоїсь певної міри, там ідеальні умови там 14-16 градусів, можна кормити і 2, і 3 рази. Але ми вибрали такий темп росту, щоб товарна риба у нас була від 2 до 3 років. Це для того, щоб вона споживала якби менше таких штучних кормів, а більше таких природних, як всякі метелики, мушки, ті, що літають над водоймами. Зміну півроку форель переносить нормально. Найголовніше, щоб в ставку була протічна вода. Тобто з течією води надходить важливий для неї кисень. Стежать тут і за якістю води. Воду регулярно перевіряємо, то передбачено законом, що там раз чи два рази в рік маємо набирати воду, вести в лабораторію, подивитися. На то є й дозвільні документи, дозвіл на спецводокористування, який кожні 3 роки поновлюється, там теж весь аналіз води проводиться. Також рибку на аналіз постійно возимо і перевіряємо. Як було зазначено, це місце вже стало популярним туристичним об'єктом. Відвідувачі їдуть сюди з усього Закарпаття та й далеко за його меж, аби не лише порибалити, а й скуштувати улов. Ми туристів не застали, а тому спробували риболовлю себе. Улов. Цій рибці сьогодні пощастило, я її зловила і вона відправляється знову в озерце. Я, виявляється, рибака. До речі, цю рибу ми планували відпустити назад в ставок. Але для форелі температура тіла людини занадто висока. Якщо взяти її руками, вона отримує опіки та серйозний шок. Тому справжні поціновувачі роблять це у спеціальних рукавицях або попередньо охолоджують руки.